Так, ну що, продовжуємо. Ой. Ой. Так, в мене 5 рівень. Вчора 2 я отримав. Не поняв. А, поняв. Так, ну ми, виходить, розібралися з нашими... Він нам 100 гривень дав, я пам'ятаю, я ще вчора психував. Да? 100 гривень, да? Де ти в сраку? Там річка. На тій горі оці, як вони там, цей вой. Всі добророді. Там у нас якісь міста. Disrespect the law and you disrespect me. Тут подивитися. Тут ми будемо з Привіт, гейм. Тут ми будемо з драконом битися, да? Ну добре. Давай подивимося шлях голосу. Порозмовляти з сивобородами. Угу. Знайти редгарку. Угу. Різні завдання. Долучитися до заколоту бури плащів. Ну, як справи та здоров'я? Нормально. Холодно. Дощі кожен день. Кожен день уже десь тут другий місяць. А то вчора тільки сонечко виглянуло на секунду. І все. І зразу дощі, коротше. Дощі, блін, безперервно, коротше. Я навіть поцікавився, виявляється, що на моїй землі, де я зараз знаходжусь, то середні річні опади дощу більше, ніж у тропіках. І воно реально так. Кожен день дощі. Круглий рік, причому, круглий рік. Літом то десь недільку-дві сонце було, то і дощі, коротше. Лондон, ну тут плюс-мінус як в Лондоні. Я ж біля океану знаходжусь. До океану мені доїхати, десь годин 5-6 годин на автомобілі, і я вже біля океану. Тому да, в мене теж дощі. Відвідати святилище Азури, зголосили, з очільником товаришів, долучитися до закладу бури плащів. Ну давай оце вой подивимося, цей вой. І я думаю, що мені треба чарівництво, бо... Бо я не знаю, куди мені йти, блін. А у вас що? Nobody high and mighty as Курочка ряба. Пару годин пострімив, по дому пораємося, десь зараз підемо будочки наберемо, сміття винесемо, та може в магазині необхідне купимо. І правильно.
Та це... Це яснобачення, що ти починаєш? Go cause your fancy magic someplace else. Staying safe, I hope. Ага, сюди. Ага. На Used to be вихід? an adventure. Я таки не поняв, де цей заколот. Day of the trouble, Khajiit. Далеченько. Заодно я буду прокачувати, коротше, магію. О, вони повернулися. Так, добре. Треба відновитися. А де? Куда? Блін, та ви шо? Ага, все, показав. Супер. Блін, я хотів би... Я забув. Я зараз перезапущу гру. Ой, ні, Я хотів підвищити трохи графонії собі. Зараз. А, і все, вийшов з гри, все, більше ми не будемо дивитися Чічеса, все. Гівно таке, ой, все. Так, де вона там? Де? А як я зрозумів, яка мене якість? Гаразд. Все. Зробив. Бо в мене стояло на середніх. Ага. Нафіга мені середнє, якщо я можу на високих грати. Зараз побачимо, де ці соратники, де вони, що вони там роблять, блядь. Четверта ера почалася 200 років тому, коли Мартин Соптин пожертвував собою для порятунку світу від кризи забуття. Молодець! Та, в принципі, нічого не змінилось. It's no fun getting pushed around all the time. I mostly deal with petty thievery and drunken brawls.
По прямій. О, диви, пес. Пес! Будеш майонез? І каже пес, я не буду майонез. Зараз, почекай, пес. Зараз. У мене відновиться те, що я хотів. А що, трансляція? Ні, то не трансляція запустить. То в мене твіч, коротше, такий веселий. Так, все, є, давай. Давай, іди розбирайся з ними, алло. Я тут так. Все, розбирався. Ви, якщо в мене там буде лагати, ви мені скажіть. Я, може, бітрейт зменшу. Так, оманювання. That still looks dangerous. I've been hunting and fishing in these parts for years. О, диви, ще собаки. Молодець. Мабуть, я зменшу бітрейт, бо в мене, блін, дивлюся, на смартфоні воно не підбирає трохи. Ага. Все. Все? Все. Молодець, дякую. Та ну он наче. У мене інтернет ж, блядь, 25 мегабіт. Найкращий інтернет у всій Європі. Просто жесть. Так, давай ще раз оманювання, яснобачення. Чому яснобачення це оманювання? Я ж не обманюю, я, блін, навпаки. Це ж куди я маю піти, алло? Ніфіга собі, а це що? Це якийсь храм сили чи що? Камінь обряду, взаємодія. Камінь обряду, так. Раз на день, навколишніх версів, та-та-та. Воу-воу-воу! Бувай, друже. Бувай. Некромант. Ти хочеш зі мною позмагатися? Хорошо. Давай чеклування. Та відчепися ти! Тут
ти шо? Ля-та та вообще красота. Хо-хо. Привіт, Скайнак. Диви, він мене... А, вони вбили його? От скотиняки. Добре, зараз, чекай. Трунки, де там? Так, насильних чарів. Зілля опору холоду, на! Диви, він... От скотиняка, він заспокоїтися не може. Ти подиви, блядь. От яке вредне. Та що ти такий вредний? Відстань від мене, блядь. От, сука, де він? Де цей пес? Помер? Ні, ну тепер вже трохи не так легко грати, як на перших рівнях. Все, рівень складності. А де він? Ти де, алло? Де? Ти де його вбила? Я трупа не бачу. Теоретично він має бути десь тут. Але його нема. А вдруг в нього мантія якась була нормальна? Блядь, де ти? Може він втік? Нічого не розумію. Пропав пацан, коротше, пропала мантія. Це ж прикинь криса, яка стояла тут за камнем. Вже прийняли вплив цього камня. Хорошо. Давай згори подивимося, може він... Ну нема його! Чувак, він відсховався, прикинь. Давай, прикликаємо до Едра. Беремо оманювання, ясне бачення. Пес, будеш майонез? Опа. Нормально, нормально. Заодно і тренуємося. Кістяк. Це він. Не понімаю. Так, а що я отримав? Чарівництво. Це, мабуть, чеклування, правильно? Ні, його тут нема. Усе. Оживлення зомбі, не то. Не знаю. Пропав труп десь. Може він відлетів? Блядь, у нього мантія була якась. У нього ж мантія некроманта була. Ой, йо-моє. О, а оце я пам'ятаю, там розбійники будуть.
Цікаво, а я можу пройти непомітно? Ну, стоять же ж. Не можу. Добре. Давай почекуємо трохи. Привіт. Мене звати Толік. Hold it. This here's a toll road, see? You're gonna have to hand over, say, 200 gold if you want to use our road. А що як 50 гривень? Fine. I can tell you aren't worth the trouble. Just get out of here before I change my mind. Ну, так. Get on your way before I change my mind. О, то я з нею Get on your way подружився. before I change my mind. Я заплатив 50 гривень. Так, добре. Харчі. Нафіга мені вбивати когось, якщо я можу подружитися, правильно? Для неї 50 гривень це, блін, тут на неділю стояти, а для мене 50 гривень це її просто шмякнути. Блін, але я нічого не можу. Ой, йо-моє, в мене нічого нема, блін. Я нічого приготувати не можу. Get on your way before I change my mind. Та живи, ти маєш бути вдячна, що я тобі дав 50 гривень і що я тебе лишив живу. Розумієш це чи Get on ні? your way before Я I 3 change рази my проходив гру, ти 3 рази тут здихала, і на 4-й раз я вирішив тебе лишити в живих, і ти мені кажеш mind. Get гідав. on your way before I Ой, change тільки ти в my сраку, mind. блядь, з жінками так завжди. Вона, мабуть, думає, що вона сама крута, блін. Це я тут герой, а не ти. Піздець. Та ви мені вже должны дати новий вже рівень цього, блядь, обманювання. Йо-моє, куди я йду? О, привіт. А чого рівні не показує? Маєш начебто бути рівень у них, чи ні? Чи я помиляюся? Може я вже забув? Тут же ж мають бути рівні в них. Ну, типа там 10 рівень, там 15 рівень. Ля. Цей чувак щось задумав, вже стоїть отам, от мене чекає. Так, що, де? Можливо, я щось неправильно. Давай, різне. Так, налаштування, давай, ігролад, дивимося. Режим виживання, йди в сраку. Тремтіння, геймпад, нафіга він мені надо. Показувати пливкі позначки, давай. Зберігати після спання, давай. Мандрівки, хорошо. Зберігати в меню персонажа, ясно. Нема. Ну давай хай... Легенда, майстер, блін. Ну хай буде майстер. Подивимося, на що я здатний. Mike wishes you well. Майк брехун. Why do soldiers bother with target practice? One learns best by hitting real people.
Maik has heard the people of Skyrim are better looking than the ones in Cyrodiil. He has no opinion on the matter. All people are beautiful to him. Нормальний тип. До речі, нормальний тип. Він тут виживає, ніфіг робить. Так. А чого коза поранена? Хтось уже вкусив за страх. То дерево, я думав, то медвідь. Блін, оце я пішов, конечно. Здорово, пацани. If you know any true sons and daughters of Skyrim, tell them to head to Windhelm. Вінгель. А, я понял. Brothers, waging war against Мішана вода. Красти лосось. Нафіга мені красти? Нафіга мені красти? Я можу і наловити при бажанні. І що? Воно ж має якось перекидуватися, чи що? Я понял. Будинок Гільфлі. А хто це? You're lost? Да, я загубився. Там You де... need to leave. There's plenty of good wood around here, but I just can't harvest it all by myself. Everyone able-bodied is fighting. Та я хуй, блядь. Каже, йди геть. Of course, without Huh? Блін. Ні хвилини спокою, ні хіра. Так, будинок робітника. Може мене роботяги хоч до себе пустять. Ой, алкашня. Ой-ой-ой-ой-ой. Не роботяг, блін. Вообще все позабирали. А тут якась драка чи що була? Ліжко. Прикольно. Скриньки порожні. Все порожнє. Фазан помер. А що тут і трапилось? Яйце курки. Ніфіга собі. Ну, давай поспимо. Так, а як вияснити? 9:23. Давай, 8 годин.
5:30 ранку має бути. Все, начебто так, заберемо тут ПВНД-палу. Обшукати бочку. Буду собі таскати мішки з борошном. Хорошо. Ух ти ж! Ніхера собі. Я тільки що чуть босу не програв. Його все оце можна попродавати. І потім я куплю здоровену хату, коротше, і буду там жити. І всі мої стріми будуть ото я тільки в хаті буду ходити. Все. Зараз я на тебе подивлюся. Як ти приймеш, коротше, електроенергію. Нормально? Подобається? І ще один. Добре. Я думаю, мені просто по прямій по дорозі. Чи може туди? От блін. А, все правильно. Поназбирав тут квіточок всяких. Йо, це мене. Буду зілля варити, блін, як пише. We know who you are, so you better come with us right now. I don't know who you think I am, and I don't care. Leave me alone. I don't have time for this foolishness. Now come along quietly, and we won't have to get rough. Brother, I think she's telling the truth. I'm not going anywhere. Now back off before I do something drastic. She doesn't have the scar. What? Oh, you're right. We've made a mistake. Now move along before that mouth of yours gets you into trouble. Next time you're looking to pester someone, make sure it's the right person. Два цих самих. Я би сказав, але на твічі не можна таке казати. Тож заборонені слова, знаєте, блін. Можна якби і той самий. Як то кажуть, цей вой. Той вой, коротше, отой вой, цей вой.
Чичас, ти вже вчиш пісеньку до Вакіна чи ні? Ні! Ні. Я зараз взагалі, блін, трохи менше зроблю. Знавець. Знавець. Не вчу, звісно, я ти що, блін? Я ж не до Вакіна, я так. Я так, хі-хі-ха-ха. Коні всякі, я оце ніколи цим, блін, в принципі, на них тут і не катався. Мені не подобається. Так, а що в нас тут той? Опа, книжечка. Крига та хіти. Легкі обладунки збільшено, ніфіга. Новий рівень 6. Югу! Чуєш, Скайнак, а ти грав в Skyrim раніше? Тоді ж має показуватися рівень чи ні? Я реально чекаю, коли ти як справжній, дуже давно, поняв? Ця оповідь датується 855 роком Другої ери. Описані тут події відбулися після того, як генерал Талос узяв собі ім'я Тайбер Септим і розпочав підкорення Тамбріелю. Беатія Іллільоська, одна з його командувачів, поверталася із зустрічі з імператором. Потрапила в засідку. Беатії та 5 воякам її особистої охорони вдалося втекти, втім вони опинилися відрізаними від решти війська. Їм довелося рятуватися, пішки тікаючи замерзлою скаляною пусткою. Напад був таким несподіваним, що вони навіть не встигли вбратися в обладунки та сісти на коней. «Якщо дістанемось хребта Корвіл», – крикнув лейтенант Аскут, вказуючи на вершину, що піднімалася на його тумані, виднілося в тумані. Його голос було ледь чутно через шум вітру. «То зможемо приєднатися до легіону, який ти розмістила в Поргнаку». Беатія поглянула на скелясту місцевість і сірі обвітряні дерева в долині та похитала головою. «Цим шляхом не вийде, нас уб'ють чи на півдорозі до гори. Поміж дерев видно пару, що йде від їхніх коней». Вона повела загін у напрямку старої розваленої твердині на замерзлому перешийку Нерон, на протилежному від хребта Корвіл боці затоки. Твердиня була одним із багатьох покинутих замків північного Скайріму, який колись збудував демон Кіроділ для захисту від акавірсів. Діставши руїн і розпаливши багаття, вони побачили, як військо донтракських воєвод, що їх переслідувало, облаштовує табір на південному заході, не лише залишаючи їм жодного шляху для відступу, окрім як море. Поки вояки оглядали комори твердині, Беатія дивилася в вікно на вкриті туманом води. Вона кинула вниз камінь, і той пострибав по кризі, з плюском зник у тріщині. «Командувачко, ми не знайшли жодних зброючих харчів», – доповів лейтенант Аскут. «Є лише купа пошарпаних обладунків, але вони такі старі, що розпадаються. Не знаю, чи вдасться їх полагодити». «Ми тут довго не протримаємось», – відповіла Беатія. «Норди знають, що з настанням темряви ми будемо особливо вразливими, а ці старі мури їх не стримають. Беріть усе, що можна хоч якось використати. Маємо перейти по кризі на той бік затоки до хребта». Після кілька хвилинних пошуків та припасування різних частин вояки отримали 2 набори брудних, потертих і потрісканих хітінових обладунків. На них не спокусилися навіть найменш перебірливі з піратів, які за багато років не раз навідувалися покинути твердиню та встигли винести з неї майже все. Вояки не наважилися почистити обладунки. Здавалося, що липкий бруд – це єдине, що не дає їм розсипатися. «Вони нас не захистять, а лише сповільнять», – скривився Аскот. «Якщо побіжимо кригою, тільки настильніє». Якщо донтарські воєводи змогли спланувати і організувати ту засідку,
то вони передбачать цей наш... Не поняв. І що, все? Це вся книжка? Я хочу продовження, алло! О! Маневр. Нам потрібно діяти швидко, поки вони не наблизились. Беатія намалювала на вкритій пилом підлозі мапу затоки на шлях у вигляді довгої дуги, що тяглася від твердині до хребта горбів. Вам слід йти ось так, якомога далі від берега. Там крига товстіша, до того ж є багато скель, які слугуватимуть вам прикриттям. Ти ж не збираєшся залишатися тут і утримати твердиню? Звичайно, ні. Беатія похитала головою і намалювала пряму коротку лінію через затоку від замку до найближчого берега. Я вдягну хітиновий обладунок і спробую перетнути затоку ось тут. Якщо, діставши суходолу, ви мене не почуєте і не побачите, тоді не чекайте, а одразу рушайте до Поргнака. Лейтенант Аскут намагався відмовити Беатію, проте зрозумів. Вона ні за що не пішла на таку самовбивчу вилазку когось іншого. А якщо цього обманного маневру не здійснити, то всі вони загинуть. Єдине, що лейтенант міг зробити, це вирушити з нею. Переконати командувачку взяти його з собою було нелегко, але вона зрештою згодилась. Сонце стояло вже низько, але й досі заливало сніг розсіяним примарним світлом. 5 чоловіків та жінка спустилися валунами до замерзлого моря. Убрані в хітинові обладунки, Беатій і Аскут пересувалися обережно та виважено, намагаючись якомога менше стукати обладунками об камінь. За сигналом командувачки 4 неозброєних вояків побігли кригою в північному напрямі. Коли вони дістали першого найдінгу укриття, кам'яного виступу за кілька кроків від підніжжя мису, Беатія прислухалася до звуків з ворожого табору. Тиша. Поки що їх не зауважили. Аскут ствердно кивнув. Крізь отвори його шолому було видно, що в його очах немає страху. Командувачка і лейтенант ступили на кригу та побігли. Коли Беатія оглядала затоку із замкового муру, місце, з яким полягав найкоротший шлях до берега, здавалося широкою та рівною ділянкою. Насправді, вона була ще рівнішою, майже як склон. Туман стелився низько, сягаючи Беатії Аскуту до гомілок, але щойно вони наблизились до берега, він хмарами здійнявся вище. Ніби сама природа намагалася виказати їхню присутність. Вони були як на долоні. Почувши, як один з ворожих розвідників свистом подав сигнал, Беатія відчула деяку полегкість. Навіть не озираючись, вони зрозуміли, що наближається військо. Тріск гілля і гуркіт копит коней, що мчали галопом, було чутно навіть попри гучне завивання вітру. Беатія хотіла ризикнути і поглянути на північ, щоб переконатися, що її вороги ще не помітили її людей, але не зневажились. Вона чула, як поруч, важко дихаючи, бежить Аскут. Він звик носити й важкі обладунки, але частини хітинового обладунку за роки невикористання стали такими жорсткими і тугими, що заледве гнулися. Скелясте узбережжя біля хребта ще здавалося нескінченно далеким, а Беатія вже почула перший залп із луків. Більшість стріл з тріском устряли в кригу навколо них. Проте кілька мало не досягли мети, відскочивши від їхніх покритих хітином спін. Командувачка мовчки подякувала невідомому, давно померлому майстру, який зробив їхні обладунки. Вони бігли далі, а за першим залпом стріл дуже скоро перелетіли другий і третій. Хвала Стендару! Хапаючи ротом повітря, промовив Аскут. Якби у твердині були шкіряні обладунки, нас би вже продирявило. От би ще й хітин не був таким жорстким. Беатія відчула, як частини її обладунку тужавіють і з кожним кроком ще більше опираються її рухом. Сумнівів не було, вони наближалися до берега, проте рухалися дедалі повільніше. Вона почула, як страшно заготів лід під копитами ворожих коней. Вершники були обережні та не гнали коней кригою на повній швидкості, втім Беатія зрозуміла.
Її та лейтенанта все одно дуже скоро наздоженуть. Старі хітінові обладунки може захистити від кількох стріл. Проте аж ніяк від удару списом, завданому верхи з коня, що мчить галопом. Оглушливий грім копит був дуже близько, і коли Аскут і Беатія досягли берегу, дорогу їм перекривали велетенські та гострі прибережні скелі. Крига під ногами ворушилася і потріскувала. Уперед вони бігти не могли, назад теж. Так само не могли залишитися на місці. Долаючи опір старих обладунків, вони зробили ще кілька кроків та залізли на валуни. Після першого їх стрибка на кризі пролунав гучний тріск. Коли вони піднялися і стрибнули вдруге, їх накрило хвилею. Вода була такою крижаною, що аж текла крізь тонкий хітин обладунків. Аскут правою рукою зачепився за глибоку тріщину. Беатія трималася обома руками за валун, але він був омерзлий і слизький. Притиснувшись обличчями до каменю, вони не могли озирнутися, щоб побачити військо, яке їх переслідувало. Аж раптом вони почули, як ламається крига і кричать нажахані вороги. Замить крики стихли. Чутно було тільки завивання вітру та хлюпання води. А потім, десь угорі, на вершині скелі пролунали кроки. 4 їхнім воякам вдалося перетнути затоку. 2 заходилися підіймати Беатію, а інші 2 Аскута. Вояки кректали від напруги та лаялися, але все-таки змогли витягти їх командувачку та лейтенанта нагору. Тепер вони були в безпеці на хребті горвів. В ім'я Мари, ваші легкі обладунки занадто важкі. Так, стомлено усміхнулася Беатія, озираючись на затоку. Крига проломилася саме в тих місцях, де бігли вони за Аскутом. Але іноді це краще. Ну так от. Ще й рівень отримали, прикинь. Почитав книжку, отримав рівень. Так, що ми будемо... Беремо здоров'я. Так, чеклування, руйнування. Ми ж будемо тільки чекувати. Зламування. Скрадання. 27 скрадання. Ніхіра я крутий. А ну давай спробуємо. Треба подумати. А це я не можу. Беремо оманювання, добре, беремо оманювання. Отак от. Новачок. Хорош. Так, що тут в них ще цікавого? Якісь кроки чую, це алюбасу сторожа. А це один і той же коридор? Мабуть, що так. Зараз не перевірю. Мені потрібно... А давай подивимося цей самий. Ой, ні. Це у нас... О, ну так, диви. Світлячок зі мною ходить. Так, чоботи, не треба. Шапка. Давай. Опа. Опа, ти диви. Так, прикинь, ніфіга собі. Ніфіга собі. Ви бачили, що воно тут було?
Здорово, молода. Whoa, such colors. Які барви? Так, стоп. Ні, мені наоборот, туди треба. Horses, all day long. Do you have any idea how to talk horses? Бач, який світлячок прикольний, реально. Бач? Гарно ж. Гарно. Багнокраб. Я сам як той багнокраб. You come here where you're not wanted. You eat our food, you pollute our city with your stink, and you refuse to help the Stormcloaks. We haven't taken a side because it's not our fight. Hey, maybe the reason these Greyskins don't help in the war is because they're Imperial spies. Imperial spies? You can't be serious. Maybe we'll pay you a visit tonight. We have ways of finding out what you really are. Ой, блядь, мужики, короче, вирішили. Do you hate the Dark Elves? Are you here to bully us and tell us to leave? You've come to the wrong city then. Windhelm's a haven of prejudice and narrow thinking, unworthy of one such as you. Some of these Nords will come up with any excuse to despise us. And it isn't just the Dark Elves they hate. They make a target of the Argonians as well. In fact, just about anyone who isn't a Nord is fair game for their bullying. Nothing new there. Most of the Nords living in Windhelm don't care much for us, but Rolf is the worst by far. He likes to get drunk and walk around the Grey Quarter yelling insults at us in the small hours of the morning. Oh, a real charmer, that one. Да, реально доброзичливий. Угу. Реально доброзичливий тип. Скоро я тут будинок куплю, ё-моё. Spare a coin for an old woman. О! To no good, are Хорош. we? I'll teach you, but it'll cost you. Скільки? Нормально. Все, досить. The divine smile on a charitable soul. The Greybeards have summoned the Dragonborn to fight Hrothgar. What could it mean? The return of the Dragonborn? And who among us could possibly hold that honor? And such power? Of that. We've intercepted couriers from Solitude. The Empire's putting a great deal of pressure on the White Run. And what would you have me do? If he's not with us, he's against us. He knows that. They all know that. How long are you going to wait? You think I... Only the foolish or the courageous approach a Jarl without summons. Do I know you? Ah, yes. Destined for the chopping block, if I'm not mistaken. A fair point. Well, you've come to the right place then. Speak with Galmar. I'm always looking for able fighters. Not everyone can say they made it out of Helga. Seems we're all branded villains these days. So long as your criminal past stays in the past. And you fight for me with honor and integrity. Імперці мені просто не подобаються, я не знаю, може комусь вони подобаються. Мені не подобається. Taking his city and leaving him in disgrace would make a more powerful statement, don't you think? So we're ready to start this war in earnest then? Soon. I still say you should take them all out like you did dead King Torrig. Torrig was merely a message to the other Jarls.
Whoever we replace them with will need the support of our armies. We're ready when you are. Things hinge on Whiterun. Ви приховані. Я прихований. By the gods, it's true, isn't it? A dragon has attacked Whiterun. How could mere men bring down such a beast? Вот такое, прикинь. It's no secret the Aretino boy is doing some ritual, trying to call the Dark Brother. But who's going to stop him? Me? I'll have no part of that. Нормальна тюрма, до речі. О, тут катівня. Цепури всякі, ніфіга собі. My heart goes out to Clan Shield. Kin murdered, family Warhammer stolen. There's no fairness in all that. Кого вони тут охоронять? Якщо пусто, то навіщо охороняти когось? I have to wonder, what does the Dragonborn do once he's summoned by the Greybeards? О, це печара. В тяжких обладунках. Тудим-сюдим, коротше. He's a true Nord. He'll come around. Don't be so sure of that. We've been to... Helgen, huh? Ulfric told us quite the story. If you made it through all that, you're likely worth something to me. But first, tell me, why is a cat want to fight for Skyrim? Навіщо кіт хоче воювати за Skyrim? Ха! Того, що я зараз тобі, блядь. Так. Fair enough. But are you willing to die for your home? All right. But before I can put you to use, I need to know how much you can take. I have a little test for you. That's what I like to hear. So long as you can back up those words with steel. I'm sending you to Stone Island. If you survive, you pass. If you die, well, you weren't going to be much use to me anyway. It's where men have tested their metal for ages. It's a strange rock formation built by the ancients. Something about that place attracts the ice wraiths. You kill an ice wraith out there, and I'll have all the proof I need about you. We'll see about that, won't we? Here, take this. You need it. Use it on the island. Don't lose it. That's all the help you're getting. Try not to die. Що він мені дав? А, опір холоду. He's against us. He knows that. Хорошо. They all know that. How long? Хорошо, все, є. О, рибаки. От я хочу до рибаків. Мапа світу. І де воно? Ого, ні-ні-ні, я сюди не піду, тут небезпечно. Я краще тоді піду, я піду до Віндерхольду, так? Там же ж ці маги.
Відвідати колегів Вінтерхолл. Ми підемо туди. Я же маю чаклунство вчитися, правильно? Правильно. От я і буду вчитися. You should unload some of that unwanted gear. Head over to Skyrim. Spare a coin. Talos rewards the generous. А, на монетку, чекай. I hope the wind. Oh, thank you. Divines bless your kind heart. Дар милостині. То нормальна тема. І тут десь був крутий кабак. Чи це він, чи не це він? Корчма оселя свічки, до речі. Тут же цей. I'm a sailor on the North Wind. We're laying over in Windhelm for a while. If it's a mercenary you're looking for, you found him. There's no stronger sword arm for hire in all Skyrim. This got some fresh baked bread and... Sure thing. It's yours for a day. Did you see the candle above the fire upstairs? It was lit 163 years ago, back when this building was the home of a grand warrior named Wundheim. When word came that he'd fallen, his son Durok lit the candle in his honor. Nobody knows why it still burns. Here, take a look at this. Some of the Jarl's men came by and left this bounty letter. Указ про винагороду. Убити вражеських харцизів. Хорошо. Magic? Goodness, not here. Nothing dangerous like that. That's all kept to that college up in Winterhold. Better that than dealing with Ulfric's wizard like some do. А що тебе не Let's save продаш? that appetite, hmm? А в неї тільки сіль, блін. Вообще нічого нема. Ой, 111 золота. Таке, короче, I'll що. show you to your room. Right this Хі-хі-ха-ха way. чисто. Іти нам через сраку світу, коротше. І я підозрюю, що мені найкраще, мабуть, взяти то, що мені треба. Colorful. Спробуємо отак от піти.
Головне не попастись якимсь, блін, глеком. О, наприклад, натрапити на велетня. Він же ж мене рознесе. А, все. Не понял. Не понял. Блин! Я не в ту сторону пішов вообще, блядь. Сука. Боже, не в ту сторону пішов. Ой. Так, там мамонти йдуть з велетнем. Я не хочу з ними стискатися. Опа, дракон де вилітає. Ти бачив? Блін, це ж теж гніздо дракона. Короче, да, я взагалі на ту сторону пішов. Інтергол там. Ці листи знайшли після пожежі в одному з будинків Солітюда на початку Третьої ери.
Серед мешканців будинку не було нікого з іменем, вказаним у листах, і невідомо, скільки листи там зберігались. Вважається, що їх написали в час правління ярла Ельфгрида, Нехтуваного, який правив він Гельмом у другій ері та про якого зберігалося дуже мало історичних часів. Так, це пішли листи, правильно. Найдорожчий мій Тесалонію. Сподіваюся, що в тебе все добре і ти одержиш цей лист. Знаходити папір у місті стає дедалі складніше, але я ще маю кілька аркушів, які надіслали міські податківці. Не зважай на господарські розрахунки на звороті. У Вінгельмі, як завжди, холодно. Але ніщо не може бути холоднішим за серце нашого короля. Щодня з боку палацу лунає гомін гулянок та клубочиться дим, тоді як нам ледь вистачає дров і вугілля на опалення будинку. Я боюся за дітей, але вони поводяться дуже мужньо. Вони просто не знають іншого життя. Ми щодня згадуємо тебе і сподіваємось скоро з тобою побачитися. Твоя Рейлія. Так, я піду відключу обігрівач. По суті, кімнату він мені вже нагрів. А то я прочитав про опалення і подумав, а що? Другий лист. Любий Тесалонію. Я одержала твій лист, а ось золото, про якому йдеться, ні. Коли я сказала про це посланцю, вона лише мовчки знизила плечима, розвернулася і пішла геть. Ми всі дуже зраділи звісти від тебе, але застерігаю, надалі цій жінці не довіряй. Місто замерзло в холоді й тиші. Ми голодуємо, а нехтований не виходить. Не виголошує промов і не робить нічого, щоб підтримувати своїх людей. Його чарівник у різний час ходить вулицями та навідується в будинки. Я бачила, як він намалював якийсь страшний знак на дверях одного будинку. Знак стікав фарбою, ніби кров'ю, а потім зник, ніби пісок на вітрі. Наступного ранку всі мешканці будинку були мертві. Одна з покоївок, яким доручили там прибрати, моя подруга. Вона розповіла нам жахливі речі, але я не хочу їх тобі переказувати. Найстрашніше те, що мешканці будинку були прихильниками короля. Якщо таке трапиться з його друзями, тоді що чекає на інших? Але хай це не відриває тебе від важливої роботи. Ми знаємо, що ти працюєш заради нашого звільнення та молимося за твій успіх і якомога скоріше повернення. З любов'ю, Рейлія. Так, а це ж одна і та жінка, так? Наступний лист написали на клапті тканини, ймовірно, вуглиною. Тес, сподіваюся, ти насправді не... Зусилля важливі, але наші страдання мають залишитися. Відплата може бути швидкою і жахливою. Якщо тобі вже байдуже до мене, подумай хоча б про своїх. Кохаю тебе. Де? Любий Тесалонію. Минають тижні, а й солітюда з жодної звістки. Я кажу дітям, що ти просто дуже заклопотаний, але виправдовуватися щоразу важче. Якщо ти вже не можеш насилати гроші, я все розумію, нині передавати щось цінне, то справа марна. То хоча б надійшли звістку, що досі живий і працюєш заради свободи Вінгельму. Про те, що я писала раніше, не турбуйся. З такої нестачі їжі це вже не проблема. Завжди твоя Дейлі. Він, походу, помер, коротше. Найдорожчий мій Тесалонію. Рада нарешті... не помер. Все, беру свої слова назад. Рада нарешті одержати від тебе звістку. Прошу, пробач мої емоції від голодування. Попри сурове заощадження, ми вичерпали всі харчові запаси, що зберігалися в підвалі. Моє серце розривається, коли дивлюся на схудлі личка діток. Але вони тримаються. Здається, вони дбають про мене більше, ніж я про них.
Будь ласка, повертайся додому, я хочу дуже тебе побачити. Татку, мамці сказала написати, що ми любимо тебе і сумуємо за тобою. Мамця дуже втомлена, але має багато відвідувачів, тому ми їй допомагаємо. Любимо тебе, Стесь і Шапль. Тесалонію, часу небагато. Містянам нарешті урвався терпець. Ворота палацу нас не стримують, скоро почнеться штурм. І я зібрала всіх, хто ще має волю на життя. Ми візьмемо свою долю у власні руки. Сподіваюся побачити тебе, коли все скінчиться. Молися за нас, як ми молилися за тебе. Отакої. Я думаю, то було останнє, що вона робила. О, 100 гривень. Тепер треба непомітно уйти звідси. Неначе нічого і не було. Ха-ха. Ха-ха-ха. Ніхіра собі. Дві собаки, блін. Це не дуже добре, блін. Ці два будиночки, коротше, голодують. А отам от типи, блін, нормально себе почувають. Ля, диви прикол, а я бігати вмію, а ти вмієш бігати? Ох, ти за сраку вкусив. Ніхіра собі він мене вкусив. Мене собака типа здала, чи що, я не понял. Жестко, конечно. То, конечно, жестко. Так. Ой, бля, я понял. А тут якісь хутір. Святилище Аркея. Хай буде. До речі, щось брати в святилищах, то, звісно, краще не треба. Хелкат, привіт. Що він від мене хотів?
Взяв, помер, блін. От дурень. А морозні вовки, по-моєму, жорстко б'ють. Просто біжи. Ух ти ж йо, ніхіра собі, так, чекай. Ща ми яблучка поїмо, почекай, картоплю з'їмо. Все поїмо якраз. Ну, ти диви, як хорошо, блін. Якби я так в житті їв, я поважив 500 кілограм. Та йди ти в сраку! Скотина, блядь. Там ще розбійники, сука. Ой, хорош. Я не знаю, хто ви, мужики, але дякую вам. Все, нормально, нормально. А тут вони з кимось билися, чи що? Да? Крижана примара, ніхіра собі. Так, а якщо я не помиляюся, це дві мерфи? Чи то просто буде виглядати? Тут має бути місце сили. Ага. Ага. Драконяче гніздо, я понял.
Все, йдемо. Йдемо в свій перший університет чарівництва. Воно він. Ну, тут типа якогось забили. Вартість 175, ніхера собі беру. Беремо те, що подорожче. What is it? Та нічого, дякую, що ви мене врятували і вдвох померли. Блін, не вистачає мені мани. Мани потрібно більше, зілля потрібно більше, коротше. Воно, будь ласка. Охорона! Ти диви, а він типа ніхера не бачить. Ще й вбивці. Запис убивці таємне братерство. Вони вбили цього сам йобаний, бля. Диви, а в нього ще й золотий хвіст був, нічого собі. Так, давай почитаємо. Відповідно до вказівки, Ромаріо має загинути від твоєї руки за будь-яку ціну. Чорне таїнство здійснене. Хтось хоче смерті бідолашного телепня. Ми вже отримали платню за замовлення. Провал неприпустимий. Астрид. Поняв. Я в ваше братство ще вступлю. Не переживайте. Опа. Вот так вот. 27 відмикачів. Та блін! О? Гранат, я понял. Кістяк. Що, ще один рівень? Ніхрена собі я крутий, блін, ніфіга собі. Ну давай. Чари. Тепер мене ще важче знайти. Все. Отлично. Буду я, короче, чарівник Шалун.
Шалун чарівник. А цей морозний, блін, він, коротше, цей самий. Там іще один. Да ты, блядь. Залиш мене в спокій, блядь, скотина. Нормально. Все, я майже дійшов. Замерзле вогнище. Це полюбасу. Генделик. Some horrible monster was turned inside out and then exploded. What did you do? It was a minor miscalculation. I've already corrected it for future experiments. This is why people have a problem with your college, Nelagar. If there's anything you need, just let me know. Sure thing. It's yours for a day. Так. People say there's someone in Riften that can change your face. Make you look completely different. Do you believe that? Mm-hmm. That's right. College of Interval, just north of town. Hard to miss. I'm afraid there's not much to be said. Winterhold is hardly what it used to be. You can talk to Birna if you need to buy anything. He doesn't have much, but certainly used a coin. And then there's our little inn. Most of the business we get is from folks here to visit the college. Though even that's dried up some. Так, а що в тебе Drink for the на thirsty, продаж? food for the hungry. Ну?
Запечена картоплина стільки відновлює і стільки важить? Ніхіра собі. I'll show you to your room. Right this way. Де там моя кімната показує? Оце? Let me know if there's anything else you need. Та це моя кімната, йди звідси, що ти You don't look палиш? so good. Are you feeling all right? Йо, блядь, не поняв. У мене поганий вигляд. I don't care how many colleges they build, or how much the sea swallows up. Я що, I'll вампір? outlast them all. Ярл, ти що, будеш дивитися, як я сплю? Ну, давай. Мені то без різниці. You know, Winterhold used to be the seat of power in Skyrim. Now it's a shell. Три томи життя Баренасі. Історія імперії, все, ніфіга собі. Пішли до колегії. Everything all right? Staying safe, I hope? Cross the bridge at your own peril. The way is dangerous, and the gate will not open. You shall not gain entry. I am here to assist those seeking the wisdom of the college. And if, in the process, my presence helps to deter those who might seek to do harm, so be it. The more important question is, why are you here? Perhaps, but what is it you expect to find within? Ah, the immortal plane. It is said to be the source of all magic. This is a noble goal, indeed. It would seem that the college has what you seek. The question now is, what can you offer the college? А що я можу Anyone is запропонувати? allowed inside. Those wishing to enter must show some degree of skill with magic. A small test, if you will. Excellent. The Flame Atronach is a vital companion for anyone relying on conjuration. Summoning one here would certainly show your skill. I look forward to it. The college is an asset to Skyrim, even if it goes unnoticed or unappreciated. Well done indeed. I think you'll be a superb addition to the college. Welcome, apprentice. I'll lead you across the bridge. Once you're inside, you'll want to speak with Mirabelle Irvine, our master wizard. Please, follow me. Свічки кидає, я понял.
І що? Winterhold's glory days may lie behind it, but the college lives on. She's the master wizard here. Archmage Arn may be in charge, but Mirabelle runs the place. You do well to remember that. Certainly. Destruction spells come in different forms, each useful for various purposes. Concentration spells can be cast immediately, though they're weaker. Good for a tight spot and less costly if you miss. You'll also need to decide whether to devote yourself to a single type of spell. Focusing solely on flame spells will make them more powerful, but you may find yourself at a disadvantage against foes immune to fire. I can teach you, but I won't be held responsible for what you do with the knowledge. Непогано. Mirabelle will be waiting. You look a I've made bit myself rather peaky. clear. You sure you shouldn't be home in Yes, bed? of course. I'm simply trying to understand the reasoning behind the decision. You may be used to the Empire bowing to your every whim, but I'm afraid you'll find that Balmor will receive no such treatment here. You are a guest of the college, here at the pleasure of the Archmage. I hope you appreciate the opportunity. Yes, of course. The Archmage has my thanks. Very good. Then we're done here. Welcome to the college. Another new student. I'm surprised at how many of you there are lately. Well, first you'll need these. While you're not required to wear them, you may find them more to your liking than your current clothes. I'll give you a brief tour, and then we'll get you to your first class. Are you ready to begin? Одежа новачка руйнування. Wonderful. Please follow me, and don't wander off. The College of Winterhold has been a fixture in Skyrim for thousands of years. The prominent feature here is the Hall of the Elements. It's our primary location for lectures, practice sessions, and general meetings. The Arcanium is located above the hall, and the Archmage's quarters above that. While technically in charge of the college, the Archmage's responsibilities often keep him occupied. Thus, I run the day-to-day operations. Now, if you'll please follow me, I'll show you the living quarters. Unfortunately, we've had to implement more stringent entry procedures due to some problems with the local Nords. We don't anticipate any real violence, but it never hurts to be prepared. Куда вона? Де вона? Тут вона. Блін, я походу вампір. Все. What you learn here will last you a lifetime. Several if you're talented. Дякую за водичку. Нормально. Граємо на це, бачиш. Our newest members are housed here, in the Hall of Attainment. I'll ask that you please keep your voice down while inside, as others may be working on Тебе як research справа? or delicate experiments. Так, добре. Мені головне подружитися з Каджиком. Now I'll show you to your quarters. You're going to be sharing space with your fellow apprentices, who you'll meet shortly. This is where you'll be staying. This bed and desk are yours. Please try and be considerate of others. Now, let's go back to the Hall of the Elements, where most of the members gather for lectures and study sessions. Нормально в мене кімната, кстати. Нарешті 4 вихідних. Ще 2 дні відпочиваєш. Красава.
Initially, you'll be learning from Tolfdir, one of our most esteemed wizards. Але на високих налаштуваннях тут гарно. Tolfdir is likely already addressing the new apprentices. Go on in, and if you have any problems, let one of our senior members know. Ознайомитися з вислухати Тольфреда. Добре. Він у залі стихій, да? Хорошо. Вислухаю. Restoration is a perfectly valid school of magic, and don't let anyone tell you otherwise. I don't want to see you treating any of these books poorly. Are we clear? Я тебе понял. Бібліотеки я теж люблю. А що тут вище? Покої Верховного Чарівника. Поняв. Ладно, не буду вимахуватися в перший день свого навчання в універі. Ось оцей каджит мені. Джарго. We were just beginning. Please, stay and listen. So, as I was saying, the first thing to understand is that magic is, by its very nature, volatile and dangerous. Unless you can control it, it can and will destroy you. Sir, I think we all understand that fairly well. We wouldn't be here if we couldn't control magic. Of course, my dear, of course. You all certainly possess some inherent natural ability. That much is not being questioned. What I'm talking about is true control, mastery of magic. It takes years, if not decades, of practice and study. Then what are we waiting for? Let's get started. Please, please. This is exactly what I'm talking about. Eagerness must be tempered with caution, or else disaster is inevitable. But we've only just arrived here. You've no idea what any of us are capable of. Why not give us a chance to show you what we can do? You've been quiet so far. What do you think we should do? Безпека. Ха, в сраку безпеку. See, he agrees with us too. Why don't you actually show us something? All right, let's settle down. I suppose we can try something practical. In continuing with our theme of safety, we'll start with wards. Wards are protective spells that block magic. I'll teach you all a ward, and we'll see if you can successfully use it to block spells, all right? Would you mind helping me with the demonstration? Are you at all familiar with ward spells? That's what this lesson is for. Perfect time to try it out. Now, if you'll just stand right over there, I'll cast a spell at you, and you block it with the ward. Here we go. Over there, please, just opposite me. Wouldn't want anyone else in the way. Так, де там моє було? Now, cast the ward spell and keep it up. Hold still. Excellent work. Well, I think this is an excellent start. I'd like you all to continue practicing with wards, please. I think perhaps we're ready to begin exploring some of the various applications of magic throughout history. The college has undertaken to
observation in the ruins of Отакої, Salisbury бачив, що я можу. Shrine. It's an excellent learning opportunity. I suggest we meet there in a few hours and see what awaits us inside. That's all for now. Thank you. You are new, yes? Have you mastered the expert level Гра? distraction Та. spells yet? Це одна з моїх улюблених ігор. Ти що? Ти що? Так, але я зараз під'їду, я хочу в туалет. Swift hunting. Jazargo will go wherever he can to learn more. Oblivion itself, if need be. Khajiit are not known as mages, so Jazargo has much to prove. Skyrim could not be more different from elsewhere, but magic is the same no matter where you go. Jazargo can learn magic from these men and elves, but they cannot learn to be as dashing as he. Jazargo comes out on top. Need something? How can I assist, How can I assist, Need something? How can I assist, You look a bit peaked. You sure you shouldn't be home in bed? How can I assist, Jazargo will go wherever he can to learn more. Oblivion itself, if need be. Khajiit are not known as mages, so Jazargo has much to prove. How can I assist? Skyrim could not be more different from elsewhere, but magic is the same no matter where you go. Jazargo can learn magic from these men and elves, but they cannot learn to be as dashing as he. Jazargo comes out on top. Need something? Yes? Yes? Need something? Need something? How can I assist, How can I assist, Jazargo will go wherever he can to learn more. Oblivion itself, if need be.
Khajiit are not known as mages, so Jazargo has much to prove. Need something? Skyrim could not be more different from elsewhere, but magic is the same no matter where you go. Jazargo can learn magic from these men and elves, but they cannot learn to be as dashing as he. Jazargo comes out on top. How can I assist, How can I assist, Привіт, Шеді. Кажу привіт, Шеді. This one needs something? Так. Mages in Cyrodiil are all about politics. The Synod and the College of Whispers are too busy guarding secrets to bother to teach. Skyrim was not Jazargo's first choice, but Winterhold is removed from politics, dedicated to study. This is the place for Jazargo to become great. Oh yes, Jazargo hopes to find things that will make him a more powerful mage here. Hopefully small things that fit inside pockets and will not be noticed if they are missing. Oh, but you are wrong. The only reason you could disagree is because you are losing so badly you cannot see it. Джарго. Він, коротше, піднімає рівень разом з тобою. Єдиний персонаж. There is charm and there is a strong will. Jazargo will be successful. Of this there is no doubt. Swift hunting. No offense, but you're not looking so good. You are relatively new here, are you not? I have noticed you, but we have not spoken. Then allow me to introduce myself. I am Savos Arin, Archmage of the College of Winterhold. I am quite content to see nearly any aspect of magic explored and investigated here. But I do not and will not approve of any research or experiments that cause purposeful harm to your fellow members of the college. Are we clear? I've seen documents dating back to the late Second Era. Beyond that, it's hard to say. Events in the last several hundred years resulted in a significant loss of our history, I'm afraid. Not often, no. Some risks must be taken, to be sure. I am simply trying to avoid untimely deaths. We also must make an effort to avoid worsening what Skyrim thinks of us. The Great Collapse, as it has come to be known. An unfortunate natural disaster that ravaged the area. The college fared far better than the city of Winterhold, but it was not left untouched. No one is sure of the cause. Some believe the eruption of Red Mountain had far-reaching consequences that were only 50 years later. I know there are some who have blamed the college, said that we were responsible. I assure you this is not the case. The Sea of Ghosts practically came alive. No one was expecting it. Monstrous waves battered the shore for weeks on end. Winterhold was ancient and weathered, but it couldn't withstand the sea's fury. Entire districts of the city were lost overnight. The waves receded in time, but the damage was irreversible. Most residents of Winterhold abandoned what was left of the city. The college survived, and so here we remain. Purpose? I should think it's self-evident. Magic is a true power.
not something to be shunned by commoners or treated as an amusing diversion by politicians. It shapes worlds, creates and destroys life. It deserves proper respect and study. The college is a place where we can focus on that, without the pressures of the world weighing down on us. All right then. All right. All right. All right. А ти що за телморські? Another new apprentice, I see. Are you of the sort that believe you're here to change the world? Or are you only in it for yourself? I assure you that I shall be watching you, all of you, very closely. Now that stability has been established between the Dominion and the Empire, we seek only to help Skyrim, to guide its people through this time of transition, to help lead them to a better future. I am an advisor to the Archmage. The Thalmor wish to promote relations with your college. I am at the Archmage's disposal if he requires advice. Perhaps not as often as he should. In time, I believe he will be more trusting. Вам віри немає, ви скотиняки. А я пішов виконувати якесь завдання, десь там, десь когось, десь чогось. Якісь руїни вони знайшли. А руїни це завжди цікаво. Угу. Нема нічого цікавішого, аніж руїни, розумієте? Не розумієте? Ну, блін, що ж поробиш. Так. А, я тут все майже все позбирав. Інгредієнти треба брати завжди. Без інгредієнтів не так цікаво жити, знаєш? Ічко. Реально собаки вже. Хорош. Тоже непогано підсмажили. Собачатину, нормально, нормально. Блін, а мені перед руїнами краще піти, попродавати все, що я назбирав. Бо потім кишені мої будуть повні і буде мені не дуже добре. Де ми ото все можемо продати?
В корчмі. Можемо в корчмі, а можемо ще чарівнику, можливо. Dagor and I have an understand. No. Gods no, not for years. I left Winterhold for some time and returned to stay here at the inn. Take a look. Take a look, 500 гривень є. Так, значить... Світло свічки я можу продати. Та, блін, нема нічого такого, знаєш. А що в нього є? Оце вже ніфіга собі, це вже дорого. Це вже дорого. Ай, блін. Чекай, книжки я не Spells and подивився. incantations for those with the talent to cast them. Може в нього закляття. Мощність. Оце книжку цю можна. Until If you've business with the college, you're welcome to stay here. It's where most of our business comes from, in fact. Я тебе поняв. Так, добре. Блін, зброяр. Де зброяр може бути? А тут в нас, начебто... А, ні, це не то. Давай подивимося, що там по ярлу. If those Whiterun guards can take down a dragon, so can we. My job is to serve the... Me? Nothing. And I hope to keep it that way. The Jarl is convinced I have some connection with the college, so he goes easy on me. Maybe you'd like to help me keep up appearances. Old Nellicard has a mage's staff in his room in the frozen hearth. It'd be good to have that staff, in case the Jarl starts wondering if I actually have a real connection to the college. Отже, скотиняка, ти диви. Брехун. Daedra take you then. Я тебе... Ну, скотина. If you know any truth, we'll show those faithless dogs who this land belongs to. At first they called us that to belittle our cause,
but we gladly accept being named for Ulfric Stormcloak, the only true High King of Skyrim. We are the true sons and daughters of Skyrim, and Ulfric. He is the truest of us all. We fight to make our land great once more, to raise up strong, noble thanes, and lay low false jarls and the cowards who hide behind them. The sound of our fury is a storm about to break on the heads of our enemies. Our friendship, a cloak of true brotherhood for all who would wear it. Понял. Skyrim is the birthplace of humanity, the birthplace of honor, and those snow-backed Imperials renounced both when they laid down before the Thalmor. Worse still, to pay for the privilege to keep his throne, the Emperor sells Skyrim and our very gods, Talos no less, to the damn elves. And what did Torrik do? He and the Owls that supported him, they took the Emperor's gold, sold out their people for a slave master's peace treaty. Ulfric did right killing him. Soon we'll rid Skyrim of elves, their bloody Justicars, and the Jarls in their pockets. The whole damn lot of them. And we'll cleave through the Legion to get to them. Ulfric's not running a social club. You don't join anything. Either you're a true son of Skyrim, or you're not. If you are, then you make your way to Windhelm and talk to the man himself. If you're not, well, friend, you'd best walk away before this gets ugly. Until next time. You don't look so good. Are you feeling all right? Ours is the only family left. What's that your truly business cares here what in happens to Winterhold? Should have known. Not that it matters anymore. No one bothers coming to Winterhold for any other reason. I do. And if you count yourself among their numbers, then you've blood on your hands as well. There's nothing left of Winterhold. Nothing. Everyone knows it's the college's fault that the sea swallowed our city. Still they deny it. But we all know the truth. What's there to tell? It's mostly gone now, thanks to those damn mages in the college. Someday there'll be proof they caused the Great Collapse. Most of the city just dropping off into the sea. That doesn't just happen. Winterhold has lost much of its history, and with that much of its power. I aim to change that. I've heard rumors of the resting place of the Helm of Winterhold. The very same helm that Jarl Hansa wore in the First Era. Hansa was in line to be High King of Skyrim, you know. Having that might get the ear of the other holds, and give me some authority. Та давай перенесемо тобі шолом, рідний. Давай. I'll have a sum of gold waiting for your return. Ліжко власника. Keep clear of the college. My cousin's out fighting dragons, and what do I get? Добре, ми попродавали все, що ми могли, начебто, так? Ні, давай ще перевіримо. What do you want from me? I'll sell just about anything if it wasn't by choice, I can tell you that. Options were in short supply. Branmir and I grew up here, and nearly any money I make, he drinks away. Without the coin to pack up and leave, I decided to take to trading. Нормально, чуєш, блін, я... Very funny. I'm sure you've noticed that Winterhold isn't exactly overflowing with people. So I'll sell whatever I can. If it's worth putting a price on, you can bet I'll do it. I've been burned a few times, made a few bad deals, but mostly I come out on top. Yeah, it was stupid of me. I shouldn't have believed the story and just refused the trade. But I didn't, and now I'm stuck with this worthless junk.
О, а що? Some line about this clothing in Ingle Barrow. He said it was worth more than its weight in gold if I took it back there. О, треба Something about купляти. placing it back in Ingle's chamber. I don't know. What was I thinking? Even if it were true, I'm not setting foot in some ancient tomb filled with who knows what. I don't even care anymore. You want to check it out? Fine. I'll sell you the thing for 50 gold, and then it's your problem. Fine, here you go. You get killed on account of this thing, it's not my fault. Got it? But I suppose if it does actually turn out to be worth something, let me know, will you? Так, давай тепер ми тобі, моя хороша, попродаємо всяку фігню. Так, спочатку подивимося, що в тебе не цікаво. Take a look. Драконячі кістки, але я не хочу продавати. Непогано, в принципі, чо. Непогано. Все, мала, я пішов. Ну тепер я точно пішов. Winterhold belongs to Skyrim, not the Imperials or the Mages. Мені треба було сюди йти. I'd be a lot warmer and a lot happier with a very close. І де вони, блін? Тут, а що ли, чи що? Ой-ой-ой, чуть не впав. Всякі яблучки і прочі інші треба обов'язково брати.
Ніхера собі тут золото. Яблучко на закусь? Да, є таке. Є таке. Так, добре, йдемо в наше друге підземелля. Before you even ask, yes, I have an ancestry steeped in magic, and no, I don't want to talk about it. Yes. А я хотів саме про це порозмовляти, і ти мені кайф весь перебила. Does that cover everything? Я достатньо розповіла. Перепрошую. I've just been asked enough questions. I'm here to learn not to explain myself over and over. Forgive me. I didn't mean to assume. I know I don't like the way he looks at me. I can't tell if he expects me to blow myself up or to try and murder him, but he clearly doesn't trust any of us. Not really, just that it's very, very old. It was one of the first cities of men in Tamriel, I think. Why? Because it's old and full of dead things? Clearly, you've never spent any time in Morrowind. All right then. Що ж, Good to see Skyrim still has such fine people. що ми шукаємо? Anything at all Будь-що, that might be of будь-що interest. цікаве. That's why I Ось чому я люблю це have місце. no idea what we're going to find. Понятно. And if along the way my message about the dangers of magic should happen to sink in for a few students, that would be a happy coincidence. I can certainly share a bit of what I know. А що, все не можу? Я понял. We're particularly interested in the prevalence of magical seals placed on the tombs here. It's rather unlike anything we've encountered. Ну пішли. All right. Please stay close to me while we're inside. It should be safe, but it's always better to be cautious. До речі, ми можемо, поки вони будуть вбивати, взяти, коротше, отак. Позаряджати наші, коротше, камні душі. I'm not so sure we should be here. Get away from me. Explored settlements in Skyrim. It was also the largest. Sacked by the elves in the infamous Night of Tears, not much is known about what happened to Southall. Телепорт, нічого This is собі. an exciting opportunity for us to be able to study such an early civilization and the magics they used. Please be careful here. The site isn't entirely secured. Well, are there any questions before we begin? Ah, yes. Well, why don't you see if you can assist Arniel Gain? He's one of our scholars, here working on cataloging our finds. I expect he'd appreciate some help in locating any additional magical artifacts here in the ruins. Any enchanted items will do. The usefulness of the enchantment is irrelevant. If you find anything, the class can look it over. Now let's see. What shall we have the rest of you do? Berlina, my dear, why don't you search for warding magics? Anything designed to keep people out. Don't interact with them, just identify them. All right, everyone. Let's be careful, but have fun.
To think, my ancestors destroyed the homes of Onman's ancestors. So much bloodshed. Дорогі мої. Я би тут так, блін, Please be careful here. The site isn't entirely secured. Ну так я йду за тобою, а ти сам, блін, ну це. Знівечена книжка. Обов'язково треба прочитати. Так, де вона? Де ти? А, то ти типа зломаний. Блін. До речі, у нас же ж багато нерозпізнаних всяких складників. Класно тобі, да? Please be careful here. The site isn't entirely secured. It's going to take forever to sit through all this. He asked far too many questions about my research. I think the Thalmor are trying to steal my work. Та нічого вони I не haven't told намагаються them тебе anything, вкрасти, of що ти course. What I'm починаєш. doing is far too important. Can't breathe a word of it. Дольфрид послав мене тобі допомогти. Ah, yes, you. I remember you. You're going to help? That's fine. Just don't make a mess of my work. I've only looked through a portion of this section. You can look around in the chambers just north of here. Try and be careful, all right? We don't want to damage anything. Знайти чарівні Just артефакти. round up the Прикольно. rest of the magical artifacts so that I can catalog them. All right, then. Do you think there's treasure? Because Torfdir says so. He says there are things to learn here. All right then. Темно. Дуже темно. Please be careful here. The
site isn't entirely secure. Зачаровані персні всякі. What in the world was that racket? Is everything all right? Я в пасті, допоможіть! How in the world did that happen? Мабуть, треба було витягти зі стіни амулет. Really? А, не треба The було. amulet is important somehow. Is there some way you can use it? Утекти з пастки за допомогою амулета Сартала. Ти давай спочатку десь цей самий. Так, убрання. Закляття потребують на 3% менше чарів. Опа. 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 І що? І куди? І що мені робити? А я щас подумаю. Може мені його треба одягти? А давай попробуємо одягти. Do you see that? Some kind of resonance. You and the wall. It must be connected to the amulet. I wonder what effect might your spells have. Мороз або вогонь. Don't even think about it. Чуєш, дідо? Тобі так зі мною, блін, не цей самий. Well, this is highly unusual and very interesting. Why in the world would this be sealed off? What is this place? I'm not sure what to expect here. Please be on your guard. Hold, mage, and listen well. Know that you have set in motion a chain of events that cannot be stopped. Judgment has not been passed, as you had no way of knowing. Judgment will be passed on your actions to come, and how you deal with the dangers ahead of you. This warning is passed to you because the Psijic Order believes in you. You, mage, and you alone, have the potential to prevent disaster. Take great care, and know that the Order is watching. I swear I felt something rather strange just then. What just happened? I'm afraid I didn't see anything. Can you tell me more about what you saw? Що то було? Орден Псиджиків. Це хто такі вже? Psijic Order? Are you quite sure about that? That's very odd. And danger ahead? Why, that doesn't make any sense at all. The Psijics have no connection to these ruins, and no one's seen any of their order in a long time. Perhaps we should take a look inside these coffins. Now, please do be careful. Who knows what we're going to find? They were a group of mages with a history that predates the Empire. Very powerful, very secretive. No one's seen them in well over 100 years.
They vanished, along with their sanctuary on the Isle of Artaeum. I have no idea what connection they'd have to this place. I have no idea, but it's fascinating. Assuming it's true, of course. The Isle of Artaeum disappeared over 100 years ago, and no one has seen them since. And yet now, suddenly, they've chosen to contact you. Why, it's intriguing. If nothing else, I'd take it as a compliment. The Psijics have only ever dealt with those they feel worthy. Добре. Until next time. А, і ти дідуган, типа... Хорош. Так, а тут якісь книжки були чи що? Ні, просто зламані книги. Ну, хорошо. Так, да, я пройду, ну... Тогда я... This is simply fascinating. This is simply fascinating. What was that? What was that? Супер. I've never seen anything like this in Nordic ruins before. Why, just look at all these coffins. This bears closer inspection. I'd like to stay over here. Examine this. You, however, should press on. See if you can find whatever this vision of yours mentioned. It's truly dangerous. Go on ahead. I'll be sure and catch up with you before long. Ну добре, давай побачимо, що там буде. Монети нам ніколи не будуть заважати, правильно? Правильно. Що
Що, так швидко ти його вбила? Ніфіга собі. Бля, я так і знав, що це щось не то. Ви поневолили душу. От скотина яка. Блін, нема книжок тут почитати, яких цікаво. Немає просто. О! Щось я не поняв.
тут загадки. Добре. Як ми можемо розгадати це? Мають бути десь поруч підсказки. Так. Тут я нічого не бачу. Тоже нічого не бачу, хорошо. Треба подумати. Один, два, три, чотири. 5, 6. Риба, риба. Можливо, тут буде змія, змія. І... птиця, птиця. Хорошо, блін. Що тоді робить? Ось от, чекай, тут птиця, риба, змія, птиця, риба, птиця. Зверху за колонами, які повертаються. Дякую тобі велике. Дякую. Але бачиш, якось я... вийшло самому здогадатися. Здогадатися вийшло. Так. Але дякую за підсказку. Я дуже ціную, коли чат грає разом зі мною. Мені дуже приємно. Ніхера. Я понял. Ой-ой-ой. Що ти мені зробиш, лоб? Отак. Ну а що, рівень складний в мене тут. Рівень складності високий, треба якось виживати.
помер за 3 гривні, є? Ну я їх теж розумію. Вони тут собі жили спокійно. Ніхто їх не турбував. Прийшов якийсь, блін, чичас. Начав, коротше, розбирати їхню хатину нормально. Блядь, я б теж почав би нападати. Оп! А, я понял. Міг і не стрибати. А там може в глечику щось є. Тоже пусто. Туди я не дострибну, та й там нічого такого нема. Можливо, можливо щось є. Так, а що це такий? Бальзамуючий знаряддя. Нафіг надо. Нікого нема? Та по-любому хтось є. Конечно, так я, блін, і зробив. Ти подивись, скільки тут всяких приколів. Так, я зараз, ну теж зверху, я понял. Ох, йоп, а вони ще повертаються інші, блін. Змія, риба, птиця, риба. Не понял. Тепер. Ого! Я вообще красавчик. А ну-ка. Птиця, риба. Риба. Молодець, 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 молодець. Що, нікого навіть нема тут? Ох йо. О, нечик. Так, ще зараз божества.
Читаємо. Місце, яке Шезар посідає в кіродільській релігії, часто розуміють неправильно. Він, як і інші тисячі богів, має чисельні культи імперському листі. Особливо Шезара шанують на коловійському заході. Там його називають Шором, оскільки місцеві королі зазвичай метарелігії є близькими до нордів. Незрозуміло, що становище Шезара серед божеств, його іноді називають їхнім зниклим братом, бере початок ще з часів Святої Алесії, так званої королеви рабів Кіроділ, засновниці Першої Кіродільської імперії. Згідно з найдавнішими кіронорськими легендами, Шезар бився на боці людей супроти айлейдів, високих ельфів. Потім кудись зник. Мабуть, вирушив на допомогу комусь в інше місце. Без його підтримки люди зазнали поразки та потрапили в рабство до айлейдів. Рабство тривало багато поколінь. Поступово люди стали поклонятися тим самим богам, що і їхні гнобителі, або ж власні звичаї людей наскільки перемішалися з релігійними практиками високих ельфів, що їх стало неможливо розрізнити. У першу еру 242 року під приводом Алесії, її коханого напівбога Моригауса, подих Кін та сумнозвісного Пелінала Білосяйного, кіродільці повстали, а завдяки допомозі скайрімського війська перемогли. Владу айлейдів швидко скинули. Алесія захопила білу золоту башту і проголосила себе першою імператрицею кіродів. Крім всього іншого, це означало, що вона мала стати також і верховною жрицею Акатош. Кіродільці не бажали відмовлятися від поклоніння Акатошу, а оскільки він був альтмерським богом, імператриця опинилася в дуже делікатному політичному становищі. Їй було дуже важливо зберегти союз із нордами, але вони в той час були затятими противниками шанування будь-яких ельфійських богів. З іншого боку, побоюючись нового повстання, Алесія не наважила силоміць примусити кіродільців знову поклонятися нордським богам. Вона пішла на поступки та заснувала нову релігію. Релігію 8 божеств, витончене та продумане поєднання двох пантеонів – нордського і альтмерського. Як наслідок, уявлення про Шезара мало змінитися. Він уже не міг бути кровожерливим воєводою, що ненавидить альтмерів, але й цілком його відкинути теж було неможливо, адже тоді норди перестали підтримувати Алесію. Зрештою, Шезара стали вшановувати як духа, що стоїть за всіма людськими починаннями. Попри те, що таким чином він просто перетворився на тонко замасковану, спрощену версію Шора, але для нордів цього було достатньо. І щодо того, чому Тайвер Септим під час своїх воєн супроти Альтмерського домініону не спробував відновити Шезара, можна лише зробити таке припущення. Він побоївся, що згадки про невдачі Алесійського ордену, драконячий злам, праведна війна, поразка на гленумбійських мочорах пошкодять його наміру стати імператором. Понятно. Діду, ти можна наступати на ту кнопку? Дякую. Дякую тобі, велике, дякую. Ніфіга я зілі роблю. Ніфіга собі. От я не зря все це збираю, розумієте? А ви оце починаєте. Ну,
от і все. Так, а що по складниках? Ніфіга собі. Оце я начеклував, йопа. Так, добре. Be prepared to defend yourself. Може ж дід цікавий був. Опа! Well now, would you look at that? I never imagined we'd find something like this. Why is this buried so far within Sarthol? Я думаю, вона так прихована далеко для того, щоб ви цього не бачили. Але ви це побачили. І тому, дідо, ми це заберемо. І зробимо якусь невгамовну річ, про що потім будемо довго і роки шкодувати. Nothing seems to work. Keep it busy. I'll try to drain some of its power. There, now attack. Привіт, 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 дуже радий тебе бачити. Нормально, Skyrim награємо, бачиш? А йому пофіг взагалі, йому, блядь, такі печари. На, Юрик полетів. А що в Юрика є? Частина амулета, хорош, золото хорош. Якийсь на... А ну-ка, давай, давай, давай. Тут твоя в'язниця, Юрику, убивця і зрадник ти. Засуджений за злочини і уникнув кари. Хай твоє ім'я і твої вчинки забудуть назавжди, а твій амулет хай запечатують наші чари. А я розпечатав. Хі-хі-хі.
This is simply fascinating. I have no idea. This is amazing. Absolutely amazing. The Archmage needs to be informed immediately. He needs to see this for himself. I don't dare leave this unattended. Can А you я би її return to the сховав, college and а inform не показував Salvatore верховному of this чарівнику. discovery? Please, hurry. Знайти небезпеку. Я успішно знайшов небезпеку. Я справився зі своєю задачею. Дуже цікава річ. This is simply fascinating. Ще й слово отримав. Клас. Клас. А що, не клас? Опа. Ви прокинулися з відчуттям відпочинку. Скоро в мене це закінчиться, бо мені почали задавати запитання, чого я завжди втомлений. Як завжди, десь вампір мене укусив за сраку, ну і все. І все, і все. І все. Так, а куди ми? Сюди, мабуть, підемо. Я так і не зрозумів. Ти в Німеччині? Ну да, зараз я в Німеччині. Поки що я в Німеччині, да. Ти де? Алло, ти що? Ах ти скотина. Як я там опинився? Поїхав на автомобілі. Ще до цього всього, до війни. Не знаю, як, ну, типа, зараз опинитися тут нереально. Бо, типа ж, все закрито.
А до війни опинитися тут було реально. Будь-кому. Тому мені просто за дуже дивовижним збігом обставин. Ох, блядь. Максимально повезло, коротше, от і все. Максимально. $7000 і виїдеш. Ну, типа, з однієї сторони, да, наверно. А з другої сторони... А де бабки взяти? Ні, зараз я вчуся. Зараз я вчуся, а потім буду кухарем працювати. Подобається. Вчитися... Ні, не подобається. Блядь. Я в Україну хочу. Але я не можу зараз приїхати туди. Мені нікуди буквально їхати. Ну, прямо на центрі свого. Нікуди. А, воно отак от робиться? Це жесть якась. Да, комп тут вже купив. Частину передали просто з України, а комп тут взяв. Вони тут набагато дешевші, ніж у нас. Я не знаю чого. Це бісить, до речі. Якого хера, я не знаю, у нас бариги такі ціни луплять на все. На все, що тільки можна. Якщо не хочеш бити, то присісти треба було і сховати за чимось. Ні, я хочу битися. Я просто на важкому рівні граю і мені небезпечно проти нього показувати своє я. Так, а в мене є?
сука, стоїть тут. Та десь є, кстати. Добре, що нагадали. Хай астронавт відпрацьовує. Нема всяких вогняних куль. А може лук взяти просто. З ким він там б'ється? Та ти. На, все, є. Ти що, блин?
Підемо все це продавати. У мене було десь зілля, яке... А, мене нема, блін, я понял. Просто йдемо. Просто йдемо. Ледве йде, коротше. А куди я зайшов? Вниз, походу. I'll sell just about. Some may call this junk. Драконячі Me, кістки I call ми them treasures. лишимо в цьому. Take a look. В колегії Вінтерхольду в своїй кімнаті. Так. Що ми можемо продати тобі? Відновлення чарів ми продавати не будемо. Until next time. Все, і підемо в свою кімнату, лишимо там драконячі кістки і проче таке, да. А це моє? Це моє.
Все, і ми в 2 рази менше стали. Це ж взагалі прекрасно. Так, скільки в мене? 2100 золота. Супер. Супер! Не понял. А, сюда. Тепер я сюди можу зайти, да? What you learn here will last you a lifetime. Several, if you're Personally? No, not I. One of their number used to advise the Archmage when I was but an apprentice here. But that was a great many years ago, before all the members of the Order were called back to the Isle of Artaeum, and it disappeared entirely. Please don't tell me that another one of the apprentices has been incinerated. I have enough to deal with right now. Very well. I trust that you wouldn't be here were it not significant. Thank you for bringing this to my attention. Tolfdir normally looks after your little group, yes? Since he's apparently occupied, and I will need to see this discovery for myself, I think perhaps you should begin researching the subject. Speak with Urag in the Arcanium. See if he's aware of anything that matches your discovery. And good work. The next time you find yourself exploring Nordic ruins, perhaps this will be helpful. Посох світла чарівника? Непогано. Until next time. Блін. What you learn here will last you a lifetime. Several, if you're talented. It's no secret that the college's reputation in Skyrim is tainted. You know, they say you are now in the Arcanium. Are you feeling sick? I don't want to... Hundreds of years have gone into assembling this collection. It's going to stay pristine. As a matter of fact, there are. Have you ever heard of Shalador? Immensely powerful mage, back in the First Era. Had an understanding of magic few have ever matched. He holed himself up in Labyrinthian,
and devoted all his time to research and study, but more than you would imagine possible. Since then, his writings have been scattered all over Skyrim, but are little use to anyone who can't translate them. I'm one of the few who can. I've heard whispers of more of his work having turned up. If you can track it down, it may prove useful to all of us. Добре, добре. Of course I do. If I didn't, most of these books would have been burned to ashes or dissolved to nothing before the Third Era. Mages need to be reminded to be careful around research materials. A mage is only as good as what he knows. I try to make sure as much knowledge is available as possible. We've been keeping this collection since the Second Era. Books have come and gone during that time, but it's mostly intact. I know what you want. Word travels fast around here. Discovered some big mystery, huh? Well, you don't even need to ask. No, I don't have anything for you. Not anymore, anyway. I said not anymore. Orthorn stole a number of books when he ran off to Felglow Keep to join those summoners. Some kind of peace offering. I think one of those volumes may have had some relevant information. If you want them, you'll have to talk to Orthorn. He was an apprentice here at the college. Not very skilled, but got involved with a group of mages who took a liking to him. When they left, he took off after them. Stole supplies and books from the college. I suppose as a way to ingratiate himself. If you're feeling adventurous, I'm always looking for someone to procure valuable books from some more dangerous locations. Well, all right, here. I scribbled down the last place I'd heard about. Check it out, but be careful. Добре. Let's just call it a difference of opinion with the college. They were interested in research that goes outside the bounds of what the college allows, so they were persuaded to leave. Not enough to bother with. Archmage Aaron's approach to these things is just to let them sort themselves out. Although now it looks like you'll be doing the sorting. Good luck with that. Please make sure your hands are clean before touching anything, all right? У нього книжки, нічого собі. Вообще, блін, за копійки все продає, гівно собаче. Until next time. You there. I have questions for you. You were in Sarthal, yes? It has come to my attention that something was found there. I know full well that you have. Please do not insult my intelligence. Tolfdir is still there now, is he? I shall expect a full report when he returns. Something was discovered in Sarthal that was significant enough that Tolfdir sent a new member of the college alone to deliver word. That sounds precisely like the sort of thing that should matter to everyone, especially me. Thank you for your help. You may go now. Добренько. Так, я зараз зберігаюся. І десь на годину піду, відлучуся від стріму і ми продовжимо грати. Та? А перед цим ми обов'язково когось зарейдимо.
Чому би і ні, правильно? Так, хто там у нас є? Дякую тобі за фоллов під кінець стріму. Дякую тобі велике. Дякую, дякую. Я маю надію, що тобі подобається тут і буде подобатися надалі. А є воно у мене один товариш, який стрімить. І стрімить дуже непогано, і хлопець взагалі класний. Забула. Велике тобі дякую. Я десь зараз повечерюю і повернуся назад. Мене не буде десь, ну, максимум 1,5 години. Година, десь так. О, тому до вечора. А, ні, ще 10 секунд посижу. Бо Skyrim це така гра, що вона дуже сильно затягне. В принципі, кому я розповідаю? Ви самі знаєте. Погнав.